Сьогодні у нас в гостях радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Пане Михайле, добрий вечір. Да, вітаю вас. З першого дня повномасштабного вторгнення Україна наполягає на тому, що Росія має бути ізольована, і таким чином її військові спроможності будуть підірвані. Але от днями виходить стаття на Washington Post, в якій йдеться про те, що в Кремлі панує ейфорія. Путін впевнений, що він підірве Захід. Йому вдалося налагодити співробітництво з Китаєм на більш високому рівні і з країнами глобального півдня. І відповідно всі почувають себе впевнено в той час, як за нашою логікою мали почувати себе дуже невпевнено. З вашої точки зору, колективний Захід, який ми так називаємо, готовий щось робити для того, і чи робить, аби не дати Росії його підірвати? По-перше, сам Путін може бути в ейфорії, тому що ця людина відірвана від реальності. І це нормально. Інша справа, Російська Федерація в цілому. Так, вони ще на залишках своїх спроможностей кудись рухаються. В них є військове виробництво, безумовно, вони отримують. Але якщо ми говоримо про військове виробництво, ви ж бачите, що, наприклад, відновлювати кількість снарядів, амуніції як такої, вони не можуть самостійно. Їм для цього потрібна Північна Корея. Тобто вони створюють трошки більш швидкі альянси, з точки зору компенсації того, що вони витратили на полі бою. Але з точки зору того, як розвивається російська економіка, скільки в них грошей в обігу і так далі, все не так радісно, як хтось собі вважає. Інша справа, друга, з другої сторони, якщо будемо дивитись, західні політичні еліти. Тут парадоксальна ситуація. З одного боку, вони абсолютно свідомі, практично всі. Я маю на увазі не тільки Північна Європа чи там Східна Європа, а практично вся Європа абсолютно точно розуміє, що Російська Федерація, якщо не програє війну сьогодні, вона буде масштабувати бойові дії на всю територію Європи. Тобто це можуть бути різні формати війни. Це може бути не тільки безпосередньо такого типу боєзіткнення, як в Україні, але це можуть бути терористичні прояви, це можуть бути достатньо такі системні протестні прояви, які Росія буде фінансувати і так далі. Вони свідомі цього. Більше того, вони свідомі, що Російська Федерація точно не повернеться до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто загроза для Європи суттєва, очевидна, і ця загроза може зникнути тільки, якщо в Російській Федерації буде інший тип політичного процесу, інший тип уряду і так далі. Є два парадоксальні висновки. Перше, вони вважають, деякі еліти ще продовжують вважати, що треба негайно, наприклад, зупинити війну, тому що це тоді буде, якби, гарантувати, що Третьої світової не буде. Це парадоксально, тому що навпаки. І це парадоксально, тому що це навпаки буде провокувати Росію до набагато більш агресивних дій саме в Європі. Чому? Тому що ціна для Росії війни – це домінування. Російська Федерація сьогодні може існувати тільки в стані війни. Це мій улюблений Оруел, да? Океанія має постійно воювати. Немає різниці, які будуть результати цієї війни. Головне, щоб воно постійно було в стані війни все. І другий парадоксальний висновок від наших європейських друзів – це, що так, певно, Україні треба максимально допомагати, але паралельно треба максимально вкладатись в свої збройні сили. Це непогано, але є один нюанс. Ти не можеш одночасно на склад працювати, в арсенал працювати, маючи вже гарячу війну в Європі, і думати про те, що в тебе завтра буде війна в Європі. Вона вже в Європі. Тобто, тут треба просто, щоб було зрозуміло. Якщо Росія не програє, війна не закінчилась, війна продовжується. Якщо Росія програє, війни немає. І тоді, безумовно, ти як прагматична людина, логічно думаєш про те, що маємо сьогодні суттєво, як Rheinmetall, маємо думати. А що вони говорять? Ми можемо суттєво наростити. Ми сьогодні будуємо нові підприємства з точки зору виготовлення снаряду 155-го калібру для того, щоб Україна мала все необхідне тут і зараз. І виготовляємо цей завод, будуємо цей завод не 10 років, наприклад, а там 3 місяці, 5 місяців, поступово збільшуючи можливості і так далі. От якби всі так думали, то безумовно, і причому думали, що ми виготовляємо відразу для України, не для там якоїсь майбутньої війни, а відразу для України. А знаєте, чому не для майбутньої? Тому що вони якби одночасно думають, ми зараз переформатуємо армії, але одночасно проводять соціологічні заміри, чи готові суспільства європейських країн до активної участі у війні. І отримують відповідь – ні. Отримують не те, що ні. Вони просто шоковані, що ніхто не хоче займатися захистом своїх територій. Але дивіться, тенденція насправді не дуже райдужна, тому що Росія за майже 2 роки війни трошки оговталась від шоку невдачі Києва за 3 дні, так? Знайшла з ким колаборуватися.
Північна Корея, інші країни, Іран, які її підтримують. А країни, які на боці демократії, досі шукають відповідь на питання, а яким же має бути фінал цієї війни? Якщо ти так довго шукаєш відповідь на питання, я боюсь, що інші питання тобі потім доведеться вирішувати. Трошки не так. Да, вони шукають відповідь на питання, який має бути фінал цієї війни, але це трошки іншого типу відповідь, ніж та, яку вони шукали ще рік тому. Рік тому вони шукали відповідь, чи може Росія зберегтися в такому вигляді, і можемо ми мати з нею такі ж самі партнерські відносини, як мали до початку цієї повномасштабної війни. Сьогодні вони відповідають, ні, в такому вигляді Росія не може зберегтися. Інша справа, чи готові вони, це ж демократія. Демократії полюбляють багато говорити. І ми маємо з вами спокійно до цього ставитись, ну як спокійно, з урахуванням того, що це демократія, і тут не можна прийти ультимативно сказати «дайте». Тут треба прийти пояснити, чому ризики не тільки для нас, а й для вас суттєві, і чому вони збільшуються. Щодо Російської Федерації, вони не те, що були шоковані, що не взяли Київ за 3 дні, ні, вони були шоковані не цим. Вони були шоковані тим, якого типу є українська армія, як реалізована концепція проукраїнської платформи, ну тобто, хто нас підтримує і чому ця підтримка не ламається. Попри всі там спроби Російської Федерації це зламати. І третє, вони були шоковані, що ми креативно підходимо до війни. І вони очікували краху своїх позицій, нагадаю, весною, осінню 2023-го. На жаль, тоді не було певних інструментів. Ми з вами свідомі того, що, знаєте, в стратегії, наприклад, того ж Альянсу НАТО прописано, що без домінування у повітрі ви не можете атакувати позиції свого ворога. Але, ну, ми ж атакували. Без домінування з точки зору там певних інструментів ви не можете переходити в наступальні операції. Але Україна переходила в наступальні операції. От Росія тоді була шокована. Сьогодні вони трошки оговтались, да. Вони сьогодні вважають, що можуть себе нахабно поводити де? Бо вони бачать певні залишки проросійського лобі в міжнародних інституціях, вони бачать певні залишки російського лобі в культурних організаціях Заходу, вони бачать певні залишки проросійського лобі в спортивних, інформаційних організаціях, які продовжують говорити, а давайте зробимо вигляд, що спорт без політики. Чи там культура – це не політика. Давайте не будемо відміняти російську культуру і так далі. Ви починали з цього, це дуже важливо. Є три складові, до яких, я думаю, що всі прийдуть. Ну, нам би хотіли, щоб сьогодні це було, але всі прийдуть точно. Перше, обсяг зброї має бути очевидно пріоритетним для України. А якщо ти говориш про пріоритетні зброї для України, то тоді маєш чітко зрозуміти, що кількість, яку є у Росії, можна перемогти не кількістю у України, а якістю, ну, там, типа, креативністю зброї, яку ти використовуєш. Друга складова – санкції. Ну, треба вже забути про те, що якісь компанії можуть одночасно фінансувати, наприклад, національні уряди, щоб вони допомагали Україні, і в той же час працювати на споживчому ринку Російської Федерації, заробляти там доходи і платити у федеральний бюджет Росії податки, з яких вона фінансує війну. Ну, це ж нонсенс. І ці компанії мають або вийти з Росії ультимативно, або мають отримати штрафні санкції. І так само мають отримати штрафні санкції, прямі штрафні санкції компанії приватні, які дозволяють обходити санкції, да? Незалежно від країни походження, юридичної країни походження цих компаній. Це друга складова. Ну і третя – ізоляція. Ну, не може все ж таки приїздити суб'єкт Лавров в Радбез ООН і там проводити конкретну пропагандистську кампанію, типу, а дайте нам далі їх вбивати. І всі такі, ну, давайте послухаємо, що він скаже. І руки тиснуть. Ну, це вже особистий вибір. Це особистий вибір людей, які тиснуть руки таким, як Лавров, як вони хочуть бути вписані в підручники історії. Вони так і будуть вписані, це не страшно. Багато хто, ви ж пам'ятаєте Лігу націй? Репутація цих людей, і не тільки цих людей, репутація сімей цих людей, династій цих людей, які собі дозволяли толерувати тоді нацистську ідеологію, ну, саме гітлерівську вертикаль. От так само сьогодні Путін. Ви говорите про те, що необхідно пріоритизувати допомогу Україні, але зараз величезний пакет допомоги для нашої країни завис в Сполучених Штатах, міцно зв'язаний з темою міграції. Чого нам коштує відтермінування надання цієї допомоги? І що ми будемо робити, якщо це питання і не буде вирішено? Ми зараз перейдемо, що будемо робити, хоча я вважаю, що все ж таки в повному обсязі Сполучені Штати будуть виконувати роль глобального лідера, тому що це саме так виглядає. Якщо ти не хочеш бути, то тоді ти скажи, ми не глобальний лідер.
ми будемо зосереджені на внутрішньому політичному процесі і будемо вважати, що нас не буде ніяк стосуватись, наприклад, зростання можливостей таких країн, як Росія. При тому, що ми в собі в доктрину національної безпеки вписуємо, що Росія – це ключовий наш опонент. Це виглядає для мене дивно, але все ж таки давайте не забувати, що сьогодні Сполучені Штати втягуються якраз таки в, на мій погляд, найтяжку виборчу кампанію. Електоральний цикл буде просто надскладний, тому що вже бачимо, якого типу стартові електоральні позиції, яка дискусія навколо імміграційної політики в цілому і навіть кордону, південного кордону з Мексикою. Бачимо, як ведуть себе там відповідні штати, наскільки жорстко вони ставлять питання перед федеральним центром і так далі. І на жаль, це все буде впливати на те, як Сполучені Штати дивляться на глобальні безпекові виклики. Чому глобальні безпекові виклики? Ну, це ж сьогодні мова йде про формування іншого світопорядку, як такого. Чи в ньому будуть правила, за якими стоїть там демократія, Сполучені Штати, безумовно, як лідер демократичного табору, чи там будуть домінувати зовсім інші країни. І тоді ніхто тобі не дозволить повернутися. Тоді треба буде дочекатись нового циклу перерозподілу впливів на глобальний світопорядок. Але повернімось до нас, до того, що відбувається з допомогою. Ну, по-перше, суттєво збільшують військові пакети наші партнери європейські. Чому? Тому що ми повернімось до початку розмови. Європа абсолютно свідома того, що таке Російська Федерація. Це не Російська Федерація, яку можна обняти, що пропонувала, ви пам'ятаєте, пані Меркель, що пропонував такий суб'єкт, як Саркозі, які говорили, ну, ми домовимося, супер, вони ж в бізнес вкладають, вони тут енергетично працюють з нами і так далі, і тому подібне. Ні, сьогодні Європа абсолютно чітко розуміє, що треба збільшувати військові пакети. Питання в тому, що Європа завжди вважала, що домінантно з точки зору зброї в Європі має себе поводити Сполучені Штати. Вони розраховували, що Сполучені Штати завжди можуть надати велику кількість зброї для Європи. І таким чином вони самі не вкладались, не інвестували. Це помилка. Безумовно, сьогодні вони цю помилку починають виправляти трошки повільно, але все ж таки збільшують інвестиції у військове виробництво і збільшують інвестиції у постачання для України. Це перше, те, що нам потрібно. Друга складова, ну все ж таки ми маємо також інвестувати. Мається на увазі Україна разом з партнерами чи окремо має інвестувати у свої військові виробництва. Тобто будемо збільшувати ці пакети. Але не забуваємо, що Російська Федерація також не має там, ну, просто такого, знаєте, шляху, де все в неї достатньо просто. Всі так говорять, в неї там велике, да, в неї мілітарна складова економіки велика, але це ж Російська Федерація. Тобто я хочу, зараз, щоб ми не перебільшували те, що має Росія. Росія воює сьогодні? Да, воює, але кількісно. Велика кількість мобілізованих відправляється на війну як таку. Тим більше, що ці мобілізовані абсолютно не бережуть себе, їм там байдуже. Скільки буде там 600 людей в день чи 6 тисяч, це не хвилює Російську Федерацію. Тобто зараз спираємося на допомогу Європи і чекаємо вирішення американського питання. Дякую вам дуже за те, що сьогодні до нас долучилися. Це був радник голови Офісу Президента України Михайло Подоляк.